Вітаємо глядачів каналу «Поділляцентр». До вашої уваги інформаційний випуск. В студії ведуча Світлана Поробок. Чоловік, жінка та їхня 4-річна дитина загинули в аварії, яка сталася сьогодні близько опівдня поблизу села Прибузьке Хмельницького району. 12-річна дитина з травмами у важкому стані перебуває в обласній лікарні. Загиблі і травмована дівчинка їхали у легковику «Вольксваген Гольф», який зіткнувся з фурою. Зі слів водія фури, «Вольксваген Гольф» виїхав йому на зустрічну смугу. Він, уникаючи зіткнення, з'їхав на проїзну частину, але водій «Вольксваген Гольф» далі продовжувати зміну свого руху і зачепив його вже ліву сторону. Тобто весь удар прийшовся на сторону водія. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинула сім'я. Трьох, на жаль, не вдалося нічого зробити, тому що була смерть вже до прибуття, внаслідок травм, несумісних з життям. Одна дитинка в легковику, її терміново забрали в обласну лікарню для надання допомоги. І водій грузовика і два пасажири не потребували екстреної допомоги. Як повідомив старший слідчий Хмельницького районного відділення поліції Денис Пігун, винуватця дорожньо-транспортної пригоди наразі не встановлено, триває експертиза. Наразі винуватця ДТП не встановлено, оскільки проводиться ряд необхідних експертиз у кримінальному провадженні. Відкрито кримінальне провадження за фактом частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Представники хмельницьких громадських організацій захисту тварин «Врятуй життя ІСОС» сьогодні протестували під стінами Хмельницької міськради. Так вони підтримали всеукраїнську акцію проти подій у Миколаєві. У ніч з 15 на 16 липня працівники тамтешнього комунального підприємства «Центр захисту тварин» застосували процедуру автаназії до безпритульних собак. Ми вийшли сюди на акцію протесту, по-перше, для того, щоб підтримати миколаївських зоозахисників і в пам'ять про загиблих тварин. По-перше, наша вимога буде заборонити збір цих незаконних підписів за присипляння тварин. Цього не буде. Друга наша позиція – це звернутися до правоохоронних органів, тому що якщо сьогодні правоохоронці не будуть підтримувати закон, заставляти людей дотримуватися закону, якщо правоохоронці не будуть наказувати, затримувати людей, які знущаються над тваринами, то це доведеться робити людям самим. Спортсмени з 18 областей сьогодні розпочали у Хмельницькому чемпіонат України з більярдного спорту. Грають учасники двох вікових груп у вільну піраміду. Триватиме чемпіонат 3 дні. Більше про перебіг змагань далі в сюжеті. 17 юніорів, 10 дівчат та 24 юнаків вранці прибули на місце змагань у Хмельницькій. Рівень розвитку дитячого більярда і юнацького дуже високий на Україні. Одні із лідерів світового являємося. І конкуренція дуже висока. Чемпіонат України з більярдного спорту стартував. Учасники змагатимуться протягом 3 днів за місце в національній збірні, яка незабаром вирушить на чемпіонат світу в Молдову. Суддівська колегія має відібрати 12 найсильніших більярдистів, і лише 6 із них отримають повне фінансування від федерації на підготовку та участь у чемпіонаті світу. Це переможці та срібні призери серед юнаків, дівчат, юніорів та юніорок цього чемпіонату України. Передбачити, хто переможе, дуже непросто. Проводимо регулярно чемпіонати міста серед дітей, юніорів, дорослих, що сприяє спортивній підготовці спортсменів до всеукраїнських та міжнародних змагань.
Серед сьогоднішніх учасників є спортсмени, які мають чемпіонські звання в 15 чи 16 років, як от харків'янин Андрій Родіонов. Він щонайменше 15 разів перемагав у національних змаганнях, за що юніору присвоїли звання кандидата в майстри спорту. Як і решта спортсменів, більярдист хоче виграти змагання та поїхати згодом на чемпіонат світу. Половина учасників – це люди, які грають добре і дуже давно. Крістіна Шевченко з Житомира на чемпіонаті світу була двічі. У призи не потрапляла. Я вже набралася опита і на третій раз, як то кажуть, я надію, що я виграю. Із числа представників Хмельницької області до складу збірної України мають шанси потрапити двоє спортсменів, каже голова відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду України в Хмельницькій області Ігор Мартинюк. У нас є спортсмени, які, я надіюся, там двоє хлопців, які можуть прийняти, ну, тобто, поборються, у всякому случаї, за путівку на чемпіонат світу. От це хлопчик Сосара Константинова, Артем Харченко, в нього, скажімо, є хороші перспективи. От. І ще один хлопець, наш спортсмен з Хмельницького, Данило Гоменюк. Артем Харченко, якому сьогодні виповнилося 14 років, на всеукраїнських змаганнях вперше. Юнак навчився грати в більярд самотужки. Свою першу партію дебютного чемпіонату України Артем виграв. Коли є в мене вільний час, то я завжди стою, граю, тренуюся сам. Я самоучка. Виключно самоучка. Юнацька юніорська збірна України на міжнародних змаганнях демонструє конкурентну спроможність в світі не перший рік, каже Ігор Мартинюк. Наша команда завжди вона є потужною. Ну, скажімо так, нас бояться, нас, як то кажуть, очікують з определенним трепетом в цьому. Тому що ну, не один раз наші спортсмени займали призові п'єдестали. Змагатимуться учасники до вечора неділі. Результати будуть відомі наступного тижня. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. 78 поліцейських змагалися сьогодні на чемпіонаті з гирьового спорту серед підрозділів поліції області. Кожен підрозділ, каже секретар змагань Олександр Зацепанюк, делегував своїх представників, щоб правоохоронці могли потренуватися перед цьогорічною динаміадою. Учасники в п'яти вагових категоріях виконують дві вправи – поштовх та ривок. Вага гир – 24 кілограми. На кожну вправу відведено 7 хвилин. Зараз ви побачите, як виконує ривок учасник Артем Тарасюк. Він в вазі 78 кілограмів переміг у цих змаганнях. В поштовху 38 разів я толкнув, і в ривку права і ліва сума загальна 71 раз. По результатам, то перше місце зайняв, ну, довольний, да, змагання хороші. А це учасник у ваговій категорії 95+, Віталій Варнацький. Вправо ривок він закінчив із результатом 140 підйомів і також став переможцем змагань. Про решту переможців ми повідомимо сьогодні у підсумкових інформаційних випусках. Тож ми з вами не прощаємося. До зустрічі!